чому полягає день студентського самоврядування у вашому закладі? Саме цей день полягає в тому, щоб студенти на один день стали керівниками і щоб змогли зробити те, внести такі зміни, які, на їхню думку, є суттєвими для покращення життя у коледжі. Як вам сьогодні в ролі директора? Непогано, непогано скажу. Війшов у роль трохи. Наша сьогоднішня тема – це свята, релігійні та державні. Зараз я питаю студентів, які є державні свята і коли їх люди святкують. One fire man in the Ukraine, так, das Unabhängigkeit. Am 24. August feiert man Tag der Unabhängigkeit. 24 серпня святкується День Незалежності. Справляється на 100%. Ви бачите це самі. Сьогодні мною і моїм колегом, заступником відділення електротехніки та електротехнології. Там був проведений огляд якості відвідування студентів пар та якості підготовки студентів до дня самоврядування. Дуже відповідальна така робота педагога, викладача. І нелегко їм приходиться з нами, да. І ми то сьогодні зрозуміли. Ми намагаємося активізувати студентів до такої самостійної діяльності і присвячуємо зазвичай це до Міжнародного дня студента.